Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR Prime. Мене звати Айдер Муждабаєв. І сьогодні ми, як зазвичай, говоритимемо про війну і про все, що відбувається навколо війни. Будемо говорити особливо і уважно розбирати ситуацію в російському рейху. І тому я дуже радий, що знайшов час поспілкуватися з нами в прямому етері. Повторюю, Ілля Пономарьов, колись депутат так званої Державної думи Російської Федерації, єдиний, хто голосував проти так званого приєднання Криму 10 років тому. Ну а зараз громадянин України, людина, яка має відношення, я так акуратно скажу, до російських добровольців у складі Збройних сил України. А там уже, як сам Ілля скаже, так і буде. Селям алейкум, Ілля. Алейкум ассалам. Доброго дня. Я еще раз от себя лично и от всех людей, которые смотрят сейчас нас, хочу тебя поблагодарить за тот поступок, который ты сделал 10 лет назад, на который оказались неспособны не только так звані депутати, так неспроможні, а навіть прості люди. Всі поплили, багатьох, більшість переважно поплавила. А ти як вважав, що Крим не Україна, так і вважаєш зараз. Дякую тобі. Ну, а я ще раз повторюю, що я просто виконував свої обов'язки. Просто всі інші уникали цього і боялись чогось. Але я просто виконував свої обов'язки захисту своїх виборців. А ти знаєш, що ти зараз майже процитував Мустафу Джемілєва, його висловлювання десь на суді 68-му, 70 якомусь році, ні? Ні. Він сказав, що я дослівно зараз не знайду, але там була на суді, це останнє слово було, він сказав, чому я це роблю? Я розумію всі ризики, але я просто виконую свої обов'язки, які накладені на мене тим, що я людина і тим, що я громадянин. От так він сказав. Ну, чудово. Я завжди відчував, що ми одне з Мустафою Агою і що ми одинаково ставимося до життя. Дякую. Але перейдемо до, скоріше, смерті, ніж життя. Бо російське життя – це російська смерть, ми знаємо. І черговий доказ – це не лише те, що окупанти роблять на території України з нами, це терористична війна, яка відкрита вже масовно триває 2 роки, а 10 років – це гібридна, напівгібридна, така незрозуміла, але смертоносна війна, яку ми всі відчуваємо не лише 2 роки. А зараз війна дивним чином, прийшла, тобто смерть прийшла до Росії. З одного боку від зброї і від рук волонтерів, тобто точніше добровольців Збройних сил України, росіян мається на увазі, які, ти розкажеш про це, те, що вважатимеш за потрібне. А з іншого боку, смерть прийшла до Москви, бо коли там, це просто люди не знають, коли пишеться Підмосков'я, та ні, це фактично давно Москва, це такий культовий гламурний зал, Крокус Сіті, там все це дорого-багато. І це просто, як би сказати, серце гламурної Москви, якщо так можна це описати. Це не центр, але це, таке гламур повний, там люди, там випадкових людей мало буває, там такі приходять, концерт, знову ж таки, гурту «Пікнік». До речі, знаєш, я згадав, що вперше в останнє я бачив концерт гурту «Пікнік» в Тамбові в 90 або 87-му році. Вони тоді дуже були просунуті. У них була така світла музика, такі ефекти зі світлом, яких просто тут ніхто в Радянському Союзі не бачив тоді. Точно, це кінець 80-х. І там лазер був, лазерне шоу. Вони були дуже просунуті, а зараз це звичайні рашисти, і там цей лідер цього гурту допомагає терористичній армії російській. Тобто, Ні, це неправда. Це неправда, це фейк. Це неправда. Добре. Це антивоєнна. Вона антивоєнна група, вона антипутінська група, це антипутінська група. Добре, принаймні вони не допомагають тим, ким допомагаєш. ЗСУ не допомагають, так. Це правда, так. Але вони висловлюються проти Путіна. Добре, висловлюються добре, але світ це не змінюють, вони живуть у рейху, все в них нормально, і вони, до речі, не постраждалі, не серед постраждалих, так? Давай, я не знаю, з чого почати. Може, в тебе є якась концепція розказати про все це в комплексі? З чого хочеш, з того починай.
Ну, дивись, я перш за все просто заради справедливості скажу, що Шклярський насправді він налаштований антивоєнний, і я вважаю, що саме тому вони і були зібрані для цього теракту. Бо раніше в цьому крокусі був Лепс та Шаман. І навіть ці так звані терористи вони кажуть, що ми спочатку про них думали, але там такі заходи безпеки, що ми відмовились від цієї ідеї. Ну, звичайно, тобто антивоєнні гурти там ніхто не захищає. І тут, до речі, це дуже підозріло взагалі виглядає, бо ну, заходи безпеки взагалі в крокусі, як ти правильно кажеш, це таке спеціальне місце в Москві. Перш за все, це такий бутік-сіті, там дорого, багато бутіків, і там це для вищого світу. По-друге, безпосередньо примикає до Крокуса Сіті Московський обласний уряд та Московська обласна рада. Це просто один комплекс будинків. Ну, це ж Красногорськ, це ну, така адміністративна столиця Московської області, але це максимально наближено до кільцевої дороги цієї. Так. Ну так, просто там багато людей знає, що пан Агаларов, який є забудовником цього місця, він отримав дозвіл саме тому, що це як хабар був, тобто надати побудувати цей комплекс будинків уряду для того, щоб отримати цю землю. І це насправді важливо, бо якщо це був там справжній напад, то не піти до будинків уряду, ну просто дуже дивно, чому так не відбулося. Просто вони поєднані. Це один комплекс. А ще, до речі, в складі цього комплексу є ОВД, тобто поліція зі зброєю, там і за всім іншим. І за увесь час цього теракту жодного поліціянта не з'явилося на місце подій. Просто жодного. А вони просто також безпосередньо в цьому будинку. Це не десь там, що треба їхати, там пробки, все таке інше. Вони просто безпосередньо там. І це все досить дивно. Ну і зараз там взагалі як ситуація виглядає. Вони звинувачують, як ми знаємо, цей Вілаят Харасон, це як гілка іділу, і це гілка, яка налаштована радикально антиталібанськи, антиталібськи в Афганістані, і саме тому через таку дружбу, яку розвів зараз пан Путін з Талібаном, вони звичайно бачать і ставляться до сучасної Російської Федерації як до одного з головних ворогів, бо просто ніхто не розмовляє з талібами за винятком Москви. І саме тому, ну, звичайно, Москва є головним для них ворогом, бо вони хочуть ізоляції талібів і вони хочуть знищити режим талібів в Афганістані. Звичайно, у американців в цьому іділка є своя мережа агентів, бо вони там довго сиділи, і вони також антиталібські, і звичайно у них є там якісь стосунки до пересічення, і саме тому ну це все правдоздатно, що вони могли отримати про це інформацію. Де починається повна маячня, це коли ми дивимось на цих людей, які звинувачені в цьому теракті. Ну вони просто в прямому сенсі там знайдені на якомусь там з московських ринків. Один там таксіст, інший там барберіст, запропонували на всіх там на четверих 500 тисяч рублів. Ну то це
5 тисяч доларів на четверих. Так ну просто навіть для таджиків це дуже невелика сума для того, щоб піти та Слухайте, вони будь-яка своїм людина життям. заробляє, може заробити Мгм. більше. Це 5 тисяч доларів. Це смішно. 800 доларів на місяць вони точно заробляли, ці люди, як ти от сказав, де вони працювали. Тобто, фактично, це така легенда, яка не витримує жодної, не те, що критики, просто сприйняти це не можна за правду. Ні, ну про це просто виходить за межі здравого глузду на 100%. І саме тому це все виглядає там, по-перше, що російська влада знала про те, що відбудеться, і про це є доказ, бо американці про це казали впряму. Звідки це буде, і про концерт вони казали. Ну тобто, який концерт вони звичайно не казали, але вони казали, хто і як буде це робити. Тобто, за 100% ймовірністю ми знаємо, що російська влада про це, якщо мінімум знала, якщо не готувала, то знала це. По-друге, це дуже неправдоздатно, що це були самі ті люди, які все це зорганізували і виконали. Тобто повинен був бути хтось ще більш професіональний, і, до речі, зброя, яку вони використовували, там це АК-12, це нова зброя, яку також на ринку не купити. І ніхто з Росії її не продає. Це і там ані в Китаї не можна купити, ані в Афганістані її не можна купити, ані навіть в Україні її не можна достати. Ну це просто дуже спеціальна реч. Тобто ця зброя, Ілля, тобто ця зброя не використовується армією терористичною російською, тобто це якась елітна зброя? Не використовується. Так, вона не використовується. Це нова версія Калашника. Спеціально, і її на озброєнні там в звичайній армії її просто немає. Ну ось все це роблять цю ситуацію дуже підозрілою. І все виглядає так, що ну, якщо це народилося не всередині російської влади, то якщо менше російська влада про це знала і вирішила з самого початку дати можливість цьому відбутися і використати на свою користь для того, щоб потім там звинувачувати Україну та увесь світ. І саме це зараз і відбувається. Ну бо для Путіна це ситуація не нова. Ми пам'ятаємо 25 років тому вибухи будинків в Москві та в інших місцях країни. Це вже доведено, що це було ФСБ. Потім були терористичні напади на Нордост і Біслан. Також ми знаємо, що російська влада, якщо менш знала про ці напади, там знаменитий дуже відомий похід Басаєва на Дагестан в 99-му році, через що почалася Друга Чеченська війна. Ми також знаємо, що головне управління розвідки Росії знало про цей похід і не припинили його, і не заважали йому. Тобто практика використання терористичних нападів в політичних інтересах для Кремля є просто таким почерком, який дуже відомий, і увесь світ, і ми, звичайно, це знаємо. Ну, давай тоді перейдемо. Ну, тобто, за твоєю версією, як я так підсумовую її, це могло бути як замовлення ФСБ через старі зв'язки з терористами, бо багато хто згадує, що велика кількість м'яса цього іділівського, вона була набрана колись в Дагестані, який контролюється трохи більше, ніж повністю ФСБ. Але там... це інше. Інше? Тут Айдар, це інше, бо є іділ, як справжній іділ, який в Сирії та в Іракі. І там їдуть люди насправді там з Північного Кавказу. Багато людей звідти поїхали. І також, до речі, Кремль не заважав їм
бо вони вважали, що це буде певна фільтрація, що ми уникнемо цих людей на території Російської Федерації, а потім почнемо знищувати їх на території Сірії та Іраку. Але вони не будуть там грати в якесь там саме визначення народів Північного Кавказу. Це був такий план. Але це гілка, яка існує виключно на території там Афганістана, Киргизстана, Узбекистана та Таджикистана. Вони там. Це вони просто так само називаються, що це іділ, бо це їх там ідеал. Але це інше, вони не пов'язані безпосередньо з тими, хто в Сирії та в Іракі. Ну, добре, все одно це однодумці, все одно там горизонтальні зв'язки існують, так чи інакше. Зараз ми живемо в такому світі, ще де там, ну, за бажанням замовити такий теракт можливо, я думаю, через третіх осіб, через других осіб. Тобто, перший варіант – це замовлення ФСБ, і вони скористалися. Другий варіант – це не було замовлення ФСБ, але вони скористалися. Як багато разів користалися, ти навів приклади, я все це пам'ятаю дуже добре, як вони використовували будь-який подібний випадок, так? Далі, чому таджики, зрозуміло, хоча світ... Є ще третій варіант, що вони просто це зорганізували з самого початку. Це ну, такий так, варіант також не можна відкидати. Ні, ну я маю на увазі, тобто, думаю, є варіант, що це взагалі не діло, просто ФСБшники самі, так? Просто ФСБ, так. Ну, слухай, як вони стріляли, як вони увірвалися в будівлю, слухай, так якісь прості таджикські хлопчики, ну навряд чи, тим більше, я не знаю, щось світ не пам'ятає таджикських терористів, ну якось я не міг згадати таких крутих рейнджерів терористичних. Там була справжня громадянська війна в Таджикистані. Була, але тероризму там не було. Дуже суворо, давно. А тероризму впряму не було. І це достатньо спокійна нація така, може і занадто спокійна, там тоталітаризм, там, в принципі, все під колпаком, тобто, ну, майже Туркменістан, майже. Ну, добре, там Афганістан поруч, там, ну, неважливо. І, значить, за твоєю версією, це все ж таки точно не вони, просто знайдені люди, яких вдягнули так, як були ті вдягнуті, так? І зараз їх катують і хочуть, щоб вони зізналися в чому завгодно, там, що скомпрометує, може скомпрометувати Україну. Тож, яка... Я не кажу, що це не вони, бо ну, навіть коли там вбивали Бориса Німцова, наприклад, ну, чи це були ті самі чеченці, яких потім звинувачували в цьому, ну, це ймовірно, що як виконавці це були вони. І я вважаю, що все вказує на те, що там фізично ці люди, яких зараз взяли, що вони були присутні в цьому залі, і вони брали участь в цьому теракті. Але я просто не вірю в те, що вони це зорганізували, і що вони були головними виконавцями цієї атаки. Добре, і, до речі, ти згадав про замовника, можливо. Я вже читав якусь новину, не перевіряв, не пам'ятаю навіть джерело, просто на ходу, що за заявою чи то Слідчого комітету Російської Федерації, так званий, чи то там когось і ще, на 85% відомо вже, хто був замовником. А хто ж міг бути замовником? І яку версію нам запропонують у Кремлі? Як ти думаєш? Ну, сподіваюся, що не я. Я не знаю, бо вони останнім часом вони намагаються все пов'язати з Україною та з російським добровольчим рухом. І з самого початку я був стурбований, що вони будуть просто так впряму звинувачувати РДК, перш за все. Тут не Легіон, а саме РДК, бо вони вранці того дня оголосили, що вони затримали там якусь там ячейку РДК на території Москви. І я вважав, що це є підготовка суспільної думки для того, щоб ось потім оголосити, що все взагалі це було зорганізоване РДК. Але РДК і таджики це буде дуже дивно, бо це ультраправі люди, які не дуже полюбляють там якісь там таджиків та кавказців насправді, і така співпраця вона дуже мало ймовірна. Але ну кого в Кремлі колись турбувала знову правдоздатність того, про що вони говорять.
я вважаю, що все одне вони будуть робити все можливе, щоб прив'язати до цього Україну, і як вони і до того так асиметрично використовували терористичні напади, тобто Біслан, окей, а ми відмінимо вибори губернаторів. Ну, де вибори губернаторів і де напад на Біслан? Тобто, як вони пов'язані? Як виборами губернаторів можна забезпечити безпеку? Ні, ще тоді я пам'ятаю, нападів? Ілля, було цілком зрозуміло, що це абсолютно негідний привід. Просто зрозуміло стало, що Путін просто хоче всю владу собі в руки взяти і все, ну, остаточно. Ну, звичайно, що зараз у нього є там виклики, які йому треба вирішити. Багато людей давно вже говорили про нову хвилю мобілізації. Я давно, ми з тобою, коли про це говорили, що для нього це просто політично неможливо зараз зробити. Але ось зараз, після терористичного нападу, вони можуть казати, що ну, це єдиний шлях вперед, нам треба захищатися, і, звичайно, там кожний чоловік в країні повинен захищати свою родину, ось бачити терористичну небезпеку. І все це може відбутися легко. Але здається, Ілля, що йому не вдалося переконати Захід, і це все про Україну може працювати лише на найтупішу частину там навіть російської аудиторії, бо ну це просто притягнути за такі вуха просто неможливо. Ну, єдине, що там він казав, що вони йшли до кордону з Росією, де зараз бойові дії фактично йдуть. Да? Потім хтось здав їх там, якийсь посол Білорусі чи що, сказав, що вони до Білорусі рухалися, бо Брянська область, вона ж, яку там обрали як місце, де вони їх там схопили, там же і Україна, і Білорусь. Тобто кудись йшли, але скоріше до України. І версія така була ж закинута одразу. Там хтось злив з кремлівських там пропагандистів, сказав, все, нам сказали звинувачувати Україну. Але чи вдалося їм це переконливо зробити як на внутрішню аудиторію, так і на зовнішню? Твій аналіз. Ну, дивіться, я взагалі не розумію, а що вони там далі пробили, якщо б вони приїхали на кордон з Україною, там, що вони робили там ж? Кордон не працює, там треба там повсти було там через кордон, через всі ці... Ну, напевно, так, а як інакше? Це таке інше, а з точки зору того, що вони транслюють всередину Росії, у нас же все гаразд, у нас же нормальні відносини, і вони там просто їхали там на прикордонний пункт, показати паспорти там і перейти кордон. Ну, а як ще вони можуть це пояснити? А народ купується, бо вони ж не розуміють, що там насправді відбувається. Ну, просто коли ти контролюєш усі засоби масової інформації, то, звичайно, ти можеш пояснити своїм громадянам будь-щось. Ну, немає критичного ставлення до цього. І, звичайно, ну, там опозиційно налаштована публіка, вона це не купить. А масовий, глибинний народ, чому ні? Ну, так які наслідки? Ось він продав це, буде мобілізація більш масштабна, буде цей заклик «Вставай, страна огромна» чи ні? Ну, побачимо. Вони ще не оголосили виставки з точки зору того, хто винуватий. І треба, щоб там декілька днів пройшло. Ну, я вважаю з ймовірністю там 80%, що вони це будуть використовувати для подальшої мобілізації. Інший аспект – це зовнішній напрямок. На зовнішньому напрямку це виглядає так, що Путін вирішив стати, тобто повернутися до певного союзу з Заходом щодо питань боротьби з терористами. Вже Макрон сказав, що ця група, ну тобто цього підрозділу і ділу, хотіла, але їй не вдалося скоїти теракти у Франції. Заяву сьогодні Європейського Союзу я бачив про те, що за певних умов Європейський Союз припускає співпрацю з Росією у боротьбі з тероризмом. Так? Тобто він хоче таким чином повернутися до сім'ї цивілізованих країн, там, чи що, продати себе як співборця з тероризмом і налагодити стосунки через, ну, бо ще інших просто не залишається мостів, а цей ніби працює, ніби і іділ – це загальний ворог і Заходу, і Росії, тобто те, що об'єднує.
Може він так використати цей кейс? Дивися, Айдаре, мене там взагалі плювати на те, що там думає Путін. І на що він там розраховує. Але я дуже стурбований через те, як це насправді сприймається на Заході. І те, що я зараз бачу в різноманітних іноземних ЗМІ, перш за все в американських, я вважаю, що є певні натяки на те, що це можуть використати там певні голубі в американській верхівці для того, щоб пом'якчити відносини з Росією. Саме так, як ти і казав, щоб говорити: ну, у нас є спільний ворог, врешті-решт, мабуть, там є щось більш важливе, ніж конфронтація Росії з Україною, що іділ це більш важливо для саме там Сполучених Штатів, для Європейського Союзу. Ось вже була небезпека і во Франції, і в інших місцях. Я реально стурбований, що вони можуть це використати, і я віжу ознаки того, що там певні сили намагаються це зробити. І саме тому я вважаю, що і в Кремлі вони трохи вагаються, як рухатись вперед і що надавати в публічний простір. Більш натискати на український слід чи натискати на цей іділ. Якщо ми згадаємо, то в минулому, коли була Чеченська війна, все це так само і відбувалося, коли було потрібно руйнувати зв'язки між міжнародним суспільством, симпатію, яка була у міжнародного суспільства до чеченського опору, то завжди витягувалася ця терористична карта. І це працювало тоді. Я вважаю, що пан Путін, який є просто таким натуральним консерватором по своєму ставленню до житті, що він буде намагатися використати те саме, що в минулому вже працювало. Ну, це працювало. Він же тоді переконав через свої теракти, через початок Другої Чеченської війни, що є загальний ворог, терористи, міжнародні терористи, з якими маємо працювати разом. І Захід заплющив очі на геноцид чеченців, фактично, заплющив очі на все. І заплющив очі аж до, в принципі, і до вторгнення в Україну так і було. Тобто він переконав, що він особливий такий. Росія не зовсім така, як ви, ми окрема цивілізація, але все ж таки цивілізація, яка ближче, скоріше до Заходу, ніж до цих ісламістів там тощо. А давай проаналізуємо це у зв'язку з тим, що наскільки якісно, максимально використала Росія активацію Хамасу, щоб відволікти увагу від України, щоб там створити інший очаг напруженості, тощо. От є зв'язок такий? Вони це, очевидно, створювали штучно, свідомо і цілеспрямовано. Тобто тут там жодних сумнівів в цьому немає. Я не вірю в те, що Росія була керівником цього процесу, але те, що вона була його спонсором, не тільки в фінансовому сенсі, так а в сенсі постачання зброї, тренування, подзужування людей в тому, щоб вони це зробили. В цьому там жодних сумнівів немає. І, напевно, вони знали, що Хамас буде атакувати, але не попередили Ізраїль. Так, вони зацікавлені в тому, щоб була нестабільність. Вони зацікавлені в тому, щоб лилася кров. Вони зацікавлені в тому, щоб, по-перше, відволікати увагу від України, по-друге, щоб ця напруженість грала на підвищення цін на нафту, і це доходи в російський бюджет. Саме тому я і вважаю, що їм навіть не потрібно створювати самим терористичні напади. Їм достатньо про них знати і трохи керувати в ту чи іншу сторону
так, щоб було більш корисно їх підсвітлювати в засобах масової інформації. Я, до речі, ще не знаю, чи там є там певні закладки в медійному плані, щоб додатково підсвітлити роль України в цих подіях. Ну що, візитівки Яроша, чи що там нове, може щось буде? Знаєш, а взагалі сам Ну, так само, що щось таке. Ми сміємося, але ні, я не сміюся. Звичайно. Вони можуть катуванням або там просто артистичною грою. Там не знаю, у них багато наших заручників, з яких можна, я перепрошую, теж використовувати. Да? Вони ж ні на чому не зупиняться, якщо їм це буде в нагоді. Інша справа, повірять чи ні, ну подивимося. Але знаєш, давай тут до речі, я просто так, щоб там трошки тут фарби додати. Хто відрізав це вуха у таджика одного з цих так званих терористів? Це був боєць підрозділу Русіч. По-перше, це дзеркальний підрозділ до РДК в складі російських озброєних сил. По-друге, це ті самі люди, яких визволили з Фінляндії, бо їх там затримували, то і повинні були посадити на в'язницю. Їх росіяни витягнули до Москви. Це просто, я вважаю, була б ганьба для фінського правосуддя, що їх відпустили. І ось саме вони. Тобто їх готували для цього. Тобто вони з самого початку готували людей, які просто ненавидять усіх цих вихідців з Середньої Азії до Кавказу, і вони були готові для цього. Це просто додатковий доказ, що це все було сплановано. Дивися, а давай подивимося на це з суто військової точки зору. Як нам кажуть, ну там на відео є 4-5, може, людей, да? Приїхали бусиком, звичайно, ну, на маршрутці, ну, в принципі, да? Приїхали на маршрутці. Там навіть легківка була. Ну, добре, неважливо. Приїхали просто так, значить, зі зброєю, увійшли туди. Вбили того просто, кого змогли вбити. Жодного спротиву. Навколо, я думаю, що як би там порахувати, скільки взагалі силовиків зі зброєю навколо, там в радіусі кілометра, я думаю, десь 1000 там набереться точно. Тобто, тут ну, це жарт, але і не жарт. У нас пишуть, там, ми збираємо там на дрони, на міномети, на те, чи може збирати на таджиків, бо 4 таджики за їхньою версією російською можуть захопити і влаштувати терори в такому великому. А це таке місто насправді маленьке, ну не маленьке, там одночасно заходяться людей там в деяких районних центрах, наприклад. Да? Тобто, якщо уявити, що 4000, умовно кажучи, там в 1000 разів більше людей одночасно можуть захопити, ну, фактично всю столицю Росії? Чи що? Так з військової точки зору. Так, саме так воно і є. І це єдина гарна новина у всьому цьому жахі, який відбувався в цій трагедії. І це саме те, про що я повторюю раз за разом, що спротиву не буде. Вони всі розбігуться. І саме так, ти кажеш, тут 4 не дуже професійних людини, а якщо з нашого боку буде декілька тисяч професійних бойців, тут є тільки виключно одна умова, що потрібно, щоб це були люди, які говорять по-русски, а не там якісь натовські бійці. Тобто, якщо там будуть іноземці, ну я вважаю, що їм росіяни все одне будуть чинити. Ілля, послухай, ну це ідеалістично. Я перепрошую, ти що думаєш, що ті ФСБшники, вони б сказали, о, солдати НАТО, а не таджики. Від таджиків я а від солдати НАТО я завертаю свій танк там і до смерті. Та це корупціонери, вони взагалі їм пофіг насправді. Вони побігли б, напевно, присягати цим солдатам НАТО. Вони б питали, хто командир у вас, кому присягнути? Ну, це моя версія така, я не знаю. Ну, дивись, мабуть, я і перебільшую тут і трохи
занадто добре до них ставлюсь, але я сподіваюся, що тобто, іноземним загарбникам вони будуть чинити опір, але нам вони точно не будуть чинити опір. Вони просто розбігутись, і це гарно навіть. Я вважаю, що це знову треба себе покласти до голови і готуватись до того, щоб визволяти Москву. Тобто, в принципі, повстання влаштувати, ми фактично ж про це кажемо, да? Навіть із середини можна, гіпотетично. Так. Ну, зсередини просто дуже важко цього зорганізувати, бо тут постачання зброї, тут велика ймовірність втечі інформації. Ну, тобто тут є багато різних там технічних питань, які можуть зруйнувати всю справу. Але треба, звичайно, підготовити певну кількість людей, і ми над цим дуже активно працюємо. І цей процес відбувається, але потрібно мати певне ядро, яке зараз буде на фронті всередині України, яке буде готове вирушатися до Москви. Ну, краще за все, знову в ситуації якогось там заворушення, яке відбудеться за внутрішніми причинами в російській столиці. А чи можуть нам допомогти так за фактом? Просто ця помста іділовців цих афганських, ворогів Талібану, ця помста в Москві, вона може спровокувати там дійсно якийсь безлад там у столиці? Чим можна скористатися там, щоб звалити владу Путіна? Ні, я вважаю, що ні. Я вважаю, що тут навпаки. Я вважаю, що саме тому вони дають можливість цьому відбутися, бо кожний такий напад він зміцнює владу та суспільство. Він демонструє небезпеку. Він це об'єднує, і це дуже небезпечні люди, з якими не можна домовитись. Тобто з нами домовитись можна. Ми свої. Ми такі самі росіяни, як вони. Іншого ставлення з іншими принципами і все таке, але ми також росіяни, а це іноземці. Ну, тоді справа за малим, як то кажуть. Де нам взяти 5 тисяч озброєних росіян? Ілля, я ж розумію, що ти цифри не скажеш, я не скажу. Навіть якщо я би знав, я б не сказав. Але це точно невеликі тисячі людей. Да? Що з цим робити? І чому так? Це є багато бажаючих, але наші війська не дуже хочуть приймати багато через фільтр існує, так? Щоб не було шпигунів там точно, або бажаючих менше, ніж потрібно. І з яких умов їх може стати більше. І як ти конкретно, там інші там політики над цим працюють, хто вас підтримує. Чи можливо така, в принципі, перспектива? Бо це дуже привабливо, такий марш на Москву росіян, саме росіян. Ну, дивіться, перш за все, процес іде. Він іде не так швидко, як я б бажав його бачити, але він іде. Він рухається вперед. Кожний місяць там приблизно 1000 людей звертається, щоб приєднатися до Легіону Свобода Росії. Я не знаю, яка статистика у інших підрозділів, але у нас вона плюс-мінус така. Але тільки 50 людей проходить цей фільтр через усі ці питання безпеки, ну і багато технічних питань. Там з Росії треба виїхати, це візи, це гроші. І поки вони перевіряються, їм потрібно десь жити. На це також потрібні гроші. І є ризики, що ти гроші виділив, а потім він не перейшов перевірку. А приблизно 30% людей, які доходять до детектора брехні, його не проходить. І що з ним потім робити? Як ти його повернеш до Росії? І європейці будуть задавати питання, і у нас треба щось з грошами робити, все таке інше. Тобто, врешті-решт, в підсумках, то потрібно, щоб це було спільною справою російських опозиційно налаштованих громадян, які могли б цю частину рекрутингу взяти на себе. І
допомагати людям, які готові виїхати з Росії, і потім доєднатися до збройних підрозділів Ну, всередині грубо кажучи, перш за все України. потрібна матеріальна база. Не лише матеріально-технічна, там табори десь у Європі, так, які треба орендувати, там готувати людей. І там же, може, і виїзні групи там української розвідки будуть їх тестувати, щоб вони не в'їжджали сюди, ну, щоб не потрапили в таку ситуацію, про яку ти згадав, так? А по-друге, це просто треба, ну, це гроші потрібні, так, на все це. Хто може їх дати і чи дадуть? Ну, з росіян, звісно. Ну, краудфандинг тут може працювати, і він помало працює, але помало, бо немає там консенсусу в російському опозиційному середовищі щодо цього озброєного опору. І набагато більше людей намагається його зруйнувати, ніж допомогти. Усі ці так звані ліберальні журналісти, вони нас більш критикують, ніж допомагають, підсвітлюють. Вони намагаються відкрити там особистості наших людей, створити для них небезпеку. Вони намагаються казати, що це все не насправді, що це все там спеціальна операція. Скажи, там, ГУРу а України. ти можеш назвати, хто цим займається? Просто цікаво, я не слідкую. Ну, ми ж багато людей знаємо. Люди, які пов'язані з Дещом, з Медузою. Є просто яскраві лічності по типу там Латиніни, які про це говорять. Оточення ФБК багато цим займається. Ну, тобто для них це певна там політична конкуренція, плюс якісь там політичні розбірки. А страждає наша спільна справа. Ну, вони, знаєш, навіть гіпотетично, це страшний сон для них, що хтось за них буде визнаний майбутньою владою після Путіна. Ну, хто як... Саме так. І це головна причина, бо в іншому разі вони могли б просто займатися своїми справами, хочуть там іти голосувати на виборчі дільниці. Ну, хай ідуть і голосують, хай просто нам не заважають. Вони ж свідомо намагаються заважати в тому, що займається озброєна частина опозиції. Ти проходив вже поліграф в Україні, так? Да, багато разів, так. І Чому? не тільки в Україні. Ну, добре, я лише про Україну питаю. Скажи, а чому люди не проходять зазвичай поліграф? Ну, певні люди, саме тому, що вони працюють на когось іншого. Певні люди не проходять поліграф, бо вони не повністю відкриті для розмови. Ну, бо там, якщо тебе питають, чи ти там мав стосунки, відносини, розмови з російськими спецслужбами, ну, кожен з нас їх мав. І навіть той, хто не мав їх там, так кажемо, свідомо, підсвідомо він знає, що він завжди зустрічався з кимось, кого він мав навіть не знати, хто це, але що він був агентом спецслужб. І ця підсвідомість про це каже, коли ти відповідаєш на питання поліграфу. Але коли ти пояснюєш, що ти маєш на увазі, якщо ти по-справді щирий, і відвертий, і відкритий для процедури, то поліграфолог і психолог, який долучений до цієї процедури, він може все зрозуміти. Тобто це неформальна процедура? Це не як тест. Ти можеш пояснити, що так, я там бачив там 2 рази там десь там їх, але не мав з ними там зв'язків, ну, пов'язаних з їхньою професійною діяльністю, так? Ну, звичайно, це процедура, яка налаштована на те, щоб дізнатись правди, і вона достатньо важка, вона триває багато часу. Але якщо людина хоче довести цю правду, то вона пройде. Але багато людей, вони бояться процедури, і вони намагаються там між стрійками там якось протиснутися, і врешті-решт вони провалюють
завалюють тест. Скажи, будь ласка, дійсно, ну ти просто перерахував, і так, за моїми підрахунками, власними, більшість росіян на Заході, тих, хто називають себе журналістами, борцями з корупцією, або там, не знаю, опозиціонерами там інших якихось кольорів, так, більшість. Вона проти вас, вона проти того, щоб Україна, щоб російські громадяни чинили спротив у складі українських збройних сил. Вони краще, нехай Путін залишається, ніж ось це, так? Чому така логіка? Як вони це обґрунтовують? І чи не обумовлена така логіка простим тим фактом, що там просто дуже велика інфільтрація агентів ФСБ, наприклад? І все. Ну, інфільтрація велика. І там певних людей ми можемо достатньо впевнено ідентифікувати як агентів впливу, якщо менше впливу. Ось та сама Латиніна, цьому приклад. По іншим є просто питання політичної конкуренції. По третім є неправильне сприйняття моралі. Тобто, як так росіяни борються проти росіян, це не можна. Хай краще українці переможуть, а потім ми, росіяни, повернемося і там будемо облаштовувати нашу країну. І четверте, але тут я, мабуть, це навіть на перше місце поставлю, це просто страх. Ну, тобто, є там певні люди, які кажуть, ми приїдемо до України допомагати там російським добровольчим підрозділам, і нас тут вб'ють. А інші люди кажуть, окей, ми приїдемо до України, нас там українці захистять, але коли ми повернемось до нашого там Парижу, чи Лондону, чи Нью-Йорку, нас тоді там вб'ють, бо там нас ніхто захищати не буде. Ось бачиш, яку Путін систему вибудував, так? Оце система страха, перебування за кордоном, там навіть у Британії, там у Франції, у Німеччині. Тобто це така імперія страху, насправді. Він дав зрозуміти, що він може дістати. Так, є певні фінансисти, з якими ми коли спілкуємось там щодо допомоги підрозділам, вони кажуть, що у нас російський паспорт, і коли ми почнемо перераховувати гроші на рахунки, які пов'язані з якимись там озброєними формуваннями, то у нас арештують рахунки, як ми потім виживемо на Заході, що це буде для нас там неможливо. Це відмазки, Ілля. Можна знайти людину довірену, якій передати гроші ці з будь-якого приводу, а та людина, яка не є росіянином. Тобто, я, завжди кажу, мені там пишуть, а як я хочу, але як я можу допомогти Збройним силам? Я говорю, як? Та дуже просто. Захотіти цього. Бажання є, ти знайдеш. Я знаю такі приклади, але, на жаль, дуже мало. А скажи, будь ласка, яка взагалі частина? Хто хоче, то шукає можливість. Хто не хоче, тот шукає причин. Ну і ще, знаєш, напевно, вони, крім особистого страху, вони підло і лицемірно багато росіян просто чекають, хто переможе. І коли вони побачать, що все, Захід згуртувався і Путін точно не переможе, тоді вони випозуть і скажуть, так, я купую танк, я купую літак, я там купую це. А ти хто такий, Пономарьов? Ні, саме так. Але тут питання в тому, що саме зараз потрібно, щоб уряди різних країн, перш за все, український уряд, українське керівництво визначилось. Бо ми ж в такій зоні умовчення завжди існуємо. Тобто, з одного боку, звичайно, всі ці підрозділи – це частина ЗСУ. З іншого боку, ти ж сам бачиш, як це завжди відбувається. Ось там хлопці взяли віспуцьку і пішли самі там погуляти. Їх там ніхто не надсилав, це було їх там власне рішення. Там жодних офіційних політичних стосунків з озброєними підрозділами, з їх політичними крилями, як там на з'їзд народних депутатів, також не існує. Жодної нормативної бази немає. Там посольство в Києві стоїть пусте,
хоч давно могло би бути переданими до цих справжніх нормальних росіян, які воюють на боці України, і там можна було б там розвертати там біло-синій-білий прапор і казати, що ось це наш там штаб революції. Ну, все таке. Я вважаю, що цей також процес рухається вперед. І раніше чи пізніше уряди почнуть визнаватися, але це важливо. Це також впливає на цих самих нестійких росіян, які вагаються. Коли вони побачать, що офіційні структури визначились, то і вони почнуть визначатися також. Скажи, а чому Захід боїться сказати прямо? Не лише це вибори незаконні, несправедливі, нечесні, а сказати, він не президент. І крапка. Ми не матимемо з ним справу. І таким чином теж дати зрозуміти його оточенню і закордонним росіянам, і всім, що Путін уже політично не жилець, і це лише питання часу. Ну як з Лукашенком. Ніхто ж не бачить його перспективи жодної. Ну, там також є певна відмазка, яка полягає в тому, що коли ж нам буде потрібно вести з ним перемовини, навіть про капітуляцію, все одне потрібно ж буде вести перемовини, і якщо ми його не визнаємо президентом, то з ким же ми будемо вести перемовини? Ми на це говоримо, тут дивіться, там, шановні, яка різниця, як він буде називатися? Він де-факто там диктатор, узурпатор, там великий вождь російського народу, будь-як його назовите. Це не буде заважати з ним вести перемовини про його капітуляцію. Але навіщо визнавати його президентом за російським законодавством і за міжнародним правом? Давайте скажемо, що офіційно, з юридичної точки зору, він узурпатор. Він захопив владу, яку він не мав права займати. І тоді це відкриє шлях до того, щоб формувати нові тіньові структури російської влади. І вже їх запрошувати там на різні там перемовини і на планування того, що буде відбуватися в Росії після того. Але тут, звичайно, потрібна там певна політична воля. І те, що я там бачу у багатьох іноземних країн, вони все очікують, що перший крок зробить Україна. І що вона скаже, як ми будемо рухатись вперед, і яка там буде нова російська влада, і взагалі що там робити. Але у нас навіть Верховна Рада отримала там дуже міцно і однозначну заяву. А МЗС, наприклад, так само, як і всі інші іноземні країни, ми не визнаємо процедуру виборів, бо вона відбувалася на окупованих територіях, і все. Але ось цього останнього кроку, що ми не визнаємо Путіна президентом і що вся ця влада нелегітимна, навіть наш МЗС не зробив. Але Зеленський зробив інше, і я це оцінив особисто. Він назвав його такими словами Путіна. Я боюсь, це покидок, ще якось там. Я не пам'ятаю точно, але він назвав його точно такими словами, після якого, за законами мафії, за якими існує російський рейх, більше ніколи Зеленський з Путіним не можуть сидіти за одним столом. Президент Зеленський все зробив правильно і емоційно точно, як він це і завжди робить. Він емоційно завжди точний. Але за цим потрібне урядове рішення, чисто формальні кроки, юридичні кроки. І ось цього вся українська влада зараз не робить. Я вважаю, що там є певний час, до речі, бо офіційно термін Путіна, діючий термін Путіна досягає кінця 6 травня. І саме тому ось саме 6 травня було б краще за все оголосити про новий уряд, про нові структури і про все таке інше. І я з моїми колегами по збройним формуванням і по тим російським опозиційним політикам, які підтримують озброєне формування, будемо робити все можливе, щоб до 6 травня ми всі визначилися.
Ти маєш на увазі тимчасовий уряд у вигнанні на кшталт того, який існує у Чеченській Республіці Ічкерія, так? Ну, більш-менш, мабуть, ми спочатку будемо назвати це не урядом, мабуть, це буде спочатку там воєнний комітет. Ну але звичайно потрібно щось сформувати і встановити офіційні відносини з урядом українським, а потім урядом інших країн. Тобто, якщо Україна зробить цей перший крок, на твою думку, інші країни західні видихнуть спокійно, скажуть, добре, Україна визнає, і ми рухаємося в тому ж самому напрямку легітимізації не Путіна, а його альтернативи озброєної. Я в цьому на 100% впевнений. Я бачу, що Польща до цього готова. Країни Балтії вони будуть робити те саме, що буде робити Польща. А потім на червень-липень запланований саміт в Швейцарії, де буде багато різних країн, і я вважаю, що після нього це може бути підтримано і іншими країнами Європи та іншими членами коаліції Рамштайн. А скажи, будь ласка, ну аналітично це виглядає логічним, правильним, і в принципі давно можна було це зробити ще за тих виборів Путіна. Але що маємо, то маємо. Наскільки твоя ідея підтримана, ну хоча б кимось, ну без прізвищ у структурах влади української, і наскільки твій такий сценарій реалістичний на практиці? Ну, у нас діалог триває. Коли був цей форум підтримки російських добровольчих формувань, після нього відбулася достатньо велика зустріч на самій вищій ланці української влади, де також казали, що рухайтесь вперед, формуйте воєнний комітет, і ми будемо розглядати, як з вами правильно співпрацювати. І також у нас зростає зараз діалог із депутатами Верховної Ради. Вони також налаштовані рухатись вперед. Ну, але все одне, всі чекають стратегічного рішення, політичного рішення. Це політичне рішення, врешті-решт, буде отримувати особисто президент України. Без нього це не відбудеться. І я дуже сподіваюся, що все це вже відбудеться незабаром. Було б круто, насправді. Це б змінило, це б перевернуло дошку, насправді. Тому що і одразу, якщо Україна легітимує якийсь орган колективний, представницький, ну так чи інакше, російських громадян, які прагнуть зміни режиму Путіна реалістичним військовим шляхом, тоді маргіналами стають вже не ті, хто за цей єдиний реалістичний шлях, як це все бачать, вже тверезі люди, не фантасти якісь, так? А маргіналами стають ті, хто вас намагаються маргіналізувати, хто кажуть, що не треба чинити збройний спротив, що це все там політикани, а ми тут там фонд боротьби з корупцією, жодної копійки для України, але будемо боротися з корупцією в Росії серйозно, так, і ці люди, так, на кшталт Ходорковського або інших, які вагаються, чи вони гарні, чи вони розумні, як сподобатись росіянам, тощо, це буде визначення вже певне, вже за іншими правилами гра продовжуватиметься, так? Ну, на 100%. Я саме про це і кажу, але тут також, розумієш, рік тому, в осені 22-го року ще, ми проводили соціологічне опитування. Як українці ставляться до цього питання? І тоді результат був приблизно 50 на 50. Тобто 50% українців казали, що треба працювати над цим, щоб створити нормальну дружню владу в Москві, яка провела там деімперіалізацію, деколонізацію, демілітаризацію, припинила війну, деокупацію території, все таке інше. А 50% казали, що тут це просто неймовірно, неможливо, і саме тому ров крокодилами тобто і забули. Зараз, після того, як усі побачили роботу російських озброєних формувань на фронті,
там в травні-червні минулого року. Ось зараз те, що відбувається в Курській та Білгородській областях. Суспільна думка навіть більш пішла в той бок, і зараз там приблизно 75% вважає, що там потрібно рухатись в цьому напрямку, про який ми з тобою зараз тут говоримо. Але це не існує активна частина суспільства, яка просто каже, що просто хороших русських не існує. Нічого доброго там ніколи не буде відбуватися, і все крапка. Ілля, час спливає. Я скажу так, що я вперше це чую. Насправді ми не домовлялися жодним чином, але це єдиний дієвий план, який можна запровадити. Надіюся, що щось на кшталт цього буде. Дякую тобі, що прийшов. Дякую всім за увагу. Дивіться ТР далі.